Якраз російські добровольці повідомили про те, що вони взяли під свій контроль населений пункт Козинка, і продовжується у цьому районі спеціальна операція. Це Грайворонський напрямок. От бачимо якраз прапори РДК і Сибірського батальйону у цьому кадрі, і нібито фото зроблено у центрі села Козинка. Воно відразу ж таки межує з Україною, перше прикордонне село на цьому напрямку, і бої там продовжуються. Бої там продовжувалися усі попередні 5 днів. Багато було відео від російської пропаганди, від Міноборони Росії, де вони задіювали навіть танки і били по будинках у власних же селах, власних населених пунктах. Тобто російська армія знищує вже свої населені пункти, як вони звикли це робити в Україні, зокрема в районах ведення якраз активних бойових дій на Донбасі. Ми бачимо, що тактика росіян полягає в тому, аби стирати повністю населені пункти аж до фундаменту. Зараз вони взялися за свої ж села, вже на Курщині, на Білгородщині. Отже, війна прийшла повноцінно абсолютно в Росію і продовжується там війна. Напередодні, до речі, 17 березня бійці Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону, спільно вони це підкреслюють з ічкерійськими добровольцями, тобто якраз із батальйонами сформованими із мешканців або уродженців Чечні, ічкерійців, зайняли інше село, якраз на прикордоні. Йде мова про поселок Горьківський, теж неподалік Грайворона, але з іншого боку. Козинка трохи далі розташована. І теж, от бачимо, замайоріли їхні прапори над будівлею місцевої адміністрації. Бачимо, що село більш-менш ціле, ще не поруйноване, тобто путінські війська ще танки туди не підігнали, танків на всіх не вистачає, бо танки воюють десь біля Новомихайлівки, Авдіївки і там горять. Отже, бачимо, що доволі таки активно просуваються якраз ці добровольчі підрозділи російські, диверсійні групи, хоча вони і загалом порівняно нечисельні, але доволі мобільні і боєздатні. Як бачимо, і зривають вони російський цей аквафреш, триколор, ганчірку російську, і натомість починають майоріти вже прапори цих добровольчих формувань і об'єднань на прикордонній російській території. Тож бачимо, що поступово Білгородська Народна Республіка отримує шанс на існування. Бачимо, все починається з малого, але крок за кроком такі події розвиваються і не зупиняються на одному чи двох селах, а бої там продовжуються. Продовжується фактично вже тиждень. І російський путінський режим не може припинити цього процесу, що цікаво. Отже, серед інших надзвичайних ситуацій, які відбулися у нас на Росії, це схід якраз составу потяга із рейок в Амурській області. Про це згадаємо як ймовірну диверсію, скажімо так. Поки що невідомо, в чому причина сходу цього вантажного потяга, але 20 вагонів зійшло із рейок на перегоні Горєлий-Бамовська. Знову ж це якраз далекосхідний напрямок. Це так звана Байкало-Амурська магістраль, і в Амурській області от зійшов цей потяг. Офіційна причина – нібито зіткнення з легковиком. Тобто це нібито аварія, і диверсанти не мають відношення до цього інциденту. Але, як ми знаємо, на БАМі, на цій от гілці залізничній, відбувалися раніше диверсійні заходи, зокрема вибухи в тунелях, пожежі російських от якраз вагонів і цистерн, які згоряли вщент. Ми не виключаємо і, власне, такої диверсії з застосуванням автомобіля, може бути і такий якраз сценарій застосовано. Отже, російська залізниця тимчасово була паралізована через хід цього потяга. Це те, що стосується от якраз останніх надзвичайних подій на Росії, хоча найважливіше зараз відбувається ближче до українського кордону у Білгородській і Курській областях. Будемо і сьогодні спостерігати за тими територіями, оскільки бої продовжуються, нальоти, бачимо, дронів, якісь обстріли в Білгороді тривають, і очевидно, що новини будуть надходити із цього регіону впродовж дня доволі таки активно.